Всім доброго дня, мене звати Сергій Стерненко і мою подругу вбили за те, що вона не боялась говорити те, що думає. Минулого року Катерину Гандзюк в Херсоні облили літром концентрованої сірчаної кислоти. І внаслідок хімічних опіків вона померла в лікарні. За більше ніж 9 місяців з моменту слідства жодного замовника так і не посадили. Більше того, двоє з трьох замовників навіть не стали підозрюваними. А той, який став підозрюваним, Владислав Мангер, він досі продовжує перебувати на посаді голови Херсонської обласної ради, і йому нічого не заважає впливати на слідство, і він вже намагається відкупитись. Тому дуже важливо, щоб ми з вами висловили свою думку стосовно розслідування цього жахливого і звірячого злочину. Цієї суботи, 18 травня, в найближчому для вас місті я закликаю вас вийти на акцію «Україна питає, хто замовив Катю Гандзюк». Повний перелік, адрес та міст, де буде проходити акція, ви зможете побачити наприкінці цього відео. Але я закликаю вас не мовчати і виходити на цю акцію для того, щоб зробити все можливе, щоб більше таке ніколи не повторилось і щоб винні були покарані. Тому що пам'ятайте, що найстрашніші злочини в цьому світі відбуваються саме за мовчання більшості байдужих. Тому не будьте байдужими і виходьте цієї суботи о 12-й годині, щоб спитати, хто замовив Катю Гандзюк. Хто замовив Катю Гандзюк? Хто замовив Катю Гандзюк? Хто замовив Катю Гандзюк?